Можу сказати, що впродовж 3 годин тривала повітряна тривога по всій території України. Всі регіони були червоного кольору. Вибухи лунали у багатьох областях, зокрема у Києві. Під час вибухів пошкоджені 2 високовольтні лінії. Частина лівого берега опинилася без світла. Про це повідомляє мер Києва Віталій Кличко. Також, за словами мера, є постраждалі у Дніпровському районі. 3 медики надали допомогу на місці. У Голосіївському районі внаслідок падіння уламків загорівся багатоповерховий будинок. Там зайнялися одразу кілька поверхів. Також зайнялися приміщення СТО та автівки. Рятувальні служби вже працюють на місці. І ще 3 постраждалих у Голосіївському районі довелося госпіталізувати. Зараз уже відбої повітряної тривоги залишаються лише у Одеській та Запорізькій областях. Повітряна тривога. Тому, якщо і Дніпропетровщина також червоного кольору, тому якщо ви чуєте повітряну тривогу, залишайтеся в укритті до відбою.